Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать в Центр Макор на нашу постоянную программу на YouTube. Все о яичнице. И сегодня у наша гостья из Киева, оригинально из Киева. Сейчас она учится в Беркли колледж. Это София Шкидченко, великолепная молодая певица, с которой мы познакомились на нескольких мероприятиях в Бостоне. К тому же она является уже в какой-то мере довольно большой звездой и в разделе программ Украина Got Talent, Spain Got Talent и других шоу телевизионных, а также уже несколько раз София выступала и у нас на наших мероприятиях здесь в Бостоне и непосредственно в центре Макор. Последнее выступление было на Хануку, где публика совершенно была поражена талантом Софии. Я вас прошу присоединяться, подписываться, делать лайки, становиться спонсорами нашего центра на centermacor.org. И мы начинаем нашу программу «Все о яичниці». Софія, здравствуй. Радий тебе бачити знов, не на сцені, а так, як у житті. Так, я вас теж. Будь ласка, я сейчас перейду на русский язык, чтобы не переводить все и все, а ты можешь продолжать по-украински, ничего страшного. Пожалуйста, расскажи нам, нашим зрителям, немножечко свою историю. Я знаю, что ты начала совсем юной, ты сейчас юная, но тогда ты была еще более юной. Пожалуйста, расскажи немножечко о себе и о своем творчестве. Угу. Я Софія Шкідченко, українська співачка. Мені зараз 18 років, і я, як ви вже зазначили, навчаюся в Берклі коледж музики в Бостоні. Але почала я співати майже 13 років назад, коли мені було десь 5 років. І поступово мама почала помічати мій талант, і тому ми вирішили його розвивати. І так потроху за допомогою різних конкурсів, фестивалів, концертів, а також завдяки нашому YouTube-каналу я змогла більше розвинутися як співачка і стати більш популярною на різних платформах. У тебя есть за плечами школа, ну так сказать, более-менее профессионального пения, не включая Беркли? Беркли, понятно, ты сейчас этим занимаешься. А вот что не в плане Беркли? В Києві у мене було декілька викладачів вокалу. Я їх змінювала, можливо, кожні 3-4 роки, і всі вони мене навчали професійному вокалу, але вони не були під якоюсь конкретною школою вокалу. Тим не менш, вони мене навчали професійно. Ты сразу полюбила петь? Или это как-то приходило постепенно? Или в тебе это прямо взорвалось в 5 лет? Ты открыла рот и запела? Якщо чесно, я не пам'ятаю, як це все почалося, тому що спочатку ми просто вирішили спробувати і подивитися, як воно буде. І оскільки батьки помітили, що в мене непогано виходить співати, я просто продовжила це робити. А коли вже стала старше і усвідомила, що я роблю, мені почало це дійсно подобатися вже щиро, і воно вже йшло від мене. Когда у тебя было первое выступление публичное на большой или перед публикой, или не на большой сцене, или на большой сцене, и какие чувства у тебя вызвало это выступление? Было ли тебе действительно страшно? Мій самий перший виступ був, коли мені було десь 5-6 років, коли я тільки почала співати. Я вперше виступила на сцені з дуже легенькою дитячою пісенькою. І я взагалі не пам'ятаю, які в мене були відчуття, тому що я була дуже маленька. Але коли я вперше з'явилася на такому великому проєкті, як, наприклад, «Україна має талант», коли мені було 11 років, і я цей момент пам'ятаю краще. Я пам'ятаю, що я дуже сильно хвилювалася, але діти, вони загалом все одно хвилюються менше, ніж дорослі.
Тому, хоч я й хвилювалася, це для мене було дуже весело і цікаво. Как обычно, такой стандартный вопрос. На утро после выхода передачи «Украина Мая Талент» ты стала звездой. Ощущения. Ты проснулась, и ты звезда. Вся Украина уже тебя знала. Якщо чесно, я себе так не відчувала. Для мене це був ще один черговий ранок. Тоже хорошо. А что было в Испании? В Іспанії Spain's Got Talent я виступила минулого літа. Це був теж дуже-дуже цікавий досвід, тому що, по-перше, я взагалі не розуміла, що відбувається, тому що все було іспанською. Тим не менш, мені треба було підлаштовуватися і підгравати. І це було дуже цікаво виступати за кордоном перед абсолютно іншою публікою на такому великому проєкті. І я дуже ціную такий досвід. Скажи мне, твоя мама – это твой продюсер, администратор, менеджер. Вы иногда спорите? Звісно, не іноді, а майже постійно. Тому що, хоч вона і мій продюсер, і адміністратор, менеджер, і навіть вокальний тренер, вона також в першу чергу моя мама і мій друг, моя найближча людина в житті. І іноді тяжко зрозуміти, де є бар'єр, коли вона себе веде як мама, і коли вона себе веде як продюсер, тому що ця межа трошки стирається через те, що вона грає дві такі дуже великі ролі в моєму житті. Тому ми дуже багато сперечаємося, але без цього ніяк. Но это главный человек в твоем творчестве. Так. Ты часто за ней скучаешь, ты же все-таки живешь сейчас здесь, в Бостоне. Кстати, попутный вопрос, почему ты решила пойти в Беркли колледж? Как это все устроилось? Берклі коледж, я про нього почула в середній школі, можливо, коли мені було років 12-13. І мене вже тоді батьки питали, куди ти хочеш поступити після завершення школи. І я розуміла, що я не хочу вчитися в Україні, тому що я вже дуже багато чого навчилася від моїх українських викладачів, і я хочу спробувати сцену за кордоном, в особливості американську сцену, тому що в Америці так сильно розвинута індустрія музики, найбільше всього у світі. Тому я просто подивилася, які є найпопулярніші і найкращі коледжі музики в світу. Я побачила, що це Берклі. І також мені багато людей в Україні казали, що от Берклі – це найвища точка, в яку ти можеш потрапити. І тому це стало моєю мрією, але, якщо чесно, я ніколи не вірила, що я можу сюди потрапити. Для мене це здавалося дуже недосяжним. Тому коли рік назад мені прийшов лист, що мене прийняли і дали scholarship, я була дуже рада, я не вірила, що це сталося зі мною. Хороший ответ. Как тебе нравится Бостон? Бостон доволі цікаве місто. Як я розумію, це одне з старіших регіонів, так сказати, в Америці, і де архітектура більш-менш трошки схожа на європейську. Тим не менш, відчувається все-таки, що це місто в Америці. Я потихеньку до нього звикаю. Але що мені дуже подобається в Америці, це люди, тому що вони дуже привітні. Хоч український менталітет, він дуже привітний, але для нас звично бути холодними до незнайомців. Але тут всіх незнайомців сприймають як своїх. І це мене дивує і мені подобається. Отлично. Хороший вопрос у меня к тебе возник такой. Как ты определила направление своего творчества, стили, которых ты хочешь петь, и заодно сразу же про твой последний проект Big Bang? Угу. Коли я почала професійно займатися вокалом, через пару років вже після того, як я дізналася, що я можу співати, то я зрозуміла, що я хочу спробувати себе в усіх стилях і жанрах, які я можу співати. Тому я співала і пісні із поп, і джазові, і соул, R&B, рок, йодель, кантрі. Всі стилі, які я могла, я їх всі перепробувала.
І виходило так, що насправді в мене виходило гарно співати всі стилі, але найбільше всього мені подобалося поп, R&B і джаз. Тим не менш, людям найбільше всього подобався йодель. Тому подальші роки я намагалася поєднувати мої виступи з йодлем і мої виступи з більш звичними жанрами, як поп, R&B і джаз. Моя остання пісня, яку я написала сама, називається Big Bang. Я її написала минулого літа, і вона скоріше відноситься до того, що мені подобається. Я дуже люблю експериментальну музику і абстрактні концепти. І також я дуже люблю космос. Тому, коли я написала цю пісню, я послухала, я зрозуміла, що вона мені нагадує про космос, про те, як ти літаєш навколо планет і так далі. Я вирішила якось її пов'язати також з буденним життям, щоб її трошки так приземлити, цю пісню. І потім ми її записали, але питання було, як зробити кліп. Тому що дуже мало часу стає в коледжі, коли ти навчаєшся, майже немає часу робити якісь інші речі, окрім навчання. Тому у нас не було часу записати кліп, і ми вирішили використати штучний інтелект, тому що він так сильно набирає популярність. І ми вирішили його використати для себе, щоб спробувати якісь нові жанри для кліпу і також дізнатися більше про сам AI. Відстань і час деформовані, координати невірні, темна матерія тисне, як вже на століття вперед. Отлично. А как йодлинг будет продолжаться? Звісно, він завжди буде. И напоследок у нас есть маленькая традиция. Это будет немножко неожиданный к тебе вопрос, но я Мгм. надеюсь, что ты ответишь. Поскольку наша передача называется «Все о яичнице», скажи, пожалуйста, рецепт твоей самой любимой яичницы. Я не дуже часто їм яєчню, я скоріше їм омлет. Тому я можу розказати, як я роблю омлет. Это то же самое. Та, У нас же саме. все. Я беру 2 яйця, розбиваю їх, взбовтую вилкою, додаю трохи молока, трошки цукру, трошки солі і трошки приправ, всяких трав. Все це змішую, виливаю на сковорідку, потім трошки нарізаю цибулі і помідорів і зелені і додаю це все. И как долго ты это жаришь? Поки не стане золотисте. Ну, золотой цвет тоже хорошо. М. Итак, мы вас ждем, дорогие друзья, 24 марта в 7 часов вечера в Ньютон-Сити-Холле на благотворительном бале-маскараде. Не забудьте красивый наряд, не забудьте оригинальную маску. Будет много конкурсов, танцев, аттракционов, выступлений вместе с Софией. Вас еще ждут те, кого вы знаете очень хорошо, наши бостонские музыканты Слава Толстой и Максим Любарский. Максим, кстати, преподает в Беркли колледж. Может быть, Мгм. ты с ним пересекалась как с преподавателем? Нет, да? Викладачем ні. Ну, вот пересечешься на сцене. Мгм. Еще раз большое спасибо за то, что ты нашла время между всеми своими занятиями и репетициями со мной встретиться и ответить на несколько вопросов для наших публики, для тех, кто придет 24-го. Я думаю, что ты уже будешь для них не такой темной лошадкой, а ты станешь вот такой приятной, светлой, красивой исполнительницей. Мгм. Еще раз большое спасибо. Дякую за Дякую твоє вам. інтерв'ю і сподіваюся побачити тебе 24 березня. Так, звісно, до зустрічі. зустрічі. До Дякую. зустрічі. Дякую вам.